Чому ми не розглядаємо питання щодо підвищення саме заробітної платні для медичних працівників? Саме тих людей, які будуть стояти на передовій, як наші хлопці зараз стоять на фронті, вони будуть стояти саме в інфекційних лікарнях, допомагати людям. Це питання вже опрацьовано і враховано. Всі медичні працівники, які будуть задіяні для надання цілодобової допомоги, ми визначили їх. Не тільки фах, а й поіменно. Вони не тільки застраховані, а й врахована ця пропозиція щодо заробітної плати. Ця робота проводиться зараз і в місті, і в області. Оцініть, друге питання, рівень укомплектованості кадрами при організації спеціалізованих формувань, якщо Кривий Ріг опиниться у вогнищі інфекції. Якщо ми кажемо про інфекційну лікарню, весь кадровий потенціал буде задіяний. Остальні лікарні ми спрацювали, сформували бригади, затвердили їх. Кожен знає, за що він відповідає. А незабезпеченість кадрами, як і в цілому по Україні, майже у нас трохи краще.